Закончилась выставка, и мне хочется поделиться первыми впечатлениями. Безусловно, огромный интерес вызвали двери Эльдор с пола до потолка. Дверь стеклянная, которая имеет очень лаконичные формы, плавное закрывание и без наличника. Точно так же дверь в орехе, очень красиво интегрированная в стену дверь, без коробки, без наличника. Имеет красивую фурнітуру. І скла чи з дерева для дому чи офісу – стандартні чи великого розміру. Компанія «Еліо» цього року на Київському міжнародному меблевому форумі представила свій новий продукт – двері «Ельдор». Ми применили весь наш 20-літній опыт і в технологіях. Ми применили саме современне обладнання, яке у нас є. І, безусловно, симбіоз цього і спілкування з архітектором, розуміння потребностей ринку дало от такий взрив. Загалом компанія «Еліо» працює на вітчизняному ринку із 1995 року. Своїм клієнтам пропонують широкий асортимент товарів на будь-який смак та гаманець. Ми випускаємо практично всю лінійку мебелі, за виключенням м'якої. Це і кухні, це гостинні, спальні дитячі. Але у нас, звісно, є корпоративні проєкти, бізнес-центри, торгові центри, ми робимо інтер'єри. Раніше більше половини матеріалів для виготовлення меблів компанії «Еліо» постачалися з-за кордону. Наразі ж, коли Україна переживає складні економічні часи, більшість складових замінили на вітчизняні. Це процентів 80 матеріалів, які производяться в Україні. Це і дерево, і стекло, і алюміній. Тож директор компанії «Еліо» Юрій Коростильов переконаний, наразі чи не найсприятливіший час для вітчизняних виробників. Безусловно, шанс дається нам зараз. Курс валют і наші потребителі готові купувати українське. І, безусловно, ісходя з цього, ми вивели на ринок продукт «Двері Ельдор», тому що реально вони поставлялись тільки зарубіжними поставщиками сюди. Водночас, аби українці більше довіряли вітчизняному, варто робити акцент на високій якості продукції. Саме таку і пропонують у компанії «Еліо». Та, зокрема, у виготовленні нового продукту дверей «Ельдор». Сьогодні частний потребитель требує українського продукту, але високого качества. Імпортозаміщення на мусор не пройде, тільки качественний продукт. Хоча й у компанії «Еліо» вбачають неабияку перспективу у внутрішньому ринку, в майбутньому планують все ж таки розширювати географію поставок. Директор компанії Юрій Коростильов каже, наразі вже ведуться перемовини із західними партнерами. Це ступені. Перша ступень – це, безусловно, Азербайджан, Казахстан. І далі це буде Європа. Розглядається питання Америки теж. Відтак, лише протягом кількох днів участі у Київському міжнародному меблевому форумі представники компанії «Еліо» побачили чималу зацікавленість у співпраці від західних партнерів, а також отримали багато замовлень від українського споживача.